І я хочу відмітити сьогодні мого друга, пана Вадатурського. Де він є? Олексій. Завдяки вітчизняному інвестору Нібулону в Запорізькій області вже діють два перевантажувальних терміналу загальною потужністю 153 тисячі тонн. Я хочу сказати, що я не перший рік задовго до президента знайомий з паном Олексієм. Так, пане Олексій? Це бунтар, це революціонер. Це людина, яка нікому не дає спокою навколо себе. Так, пане Олексій? І він завжди, як справжній революціонер, боровся і казав мені, і там не так, і тут не так, і все. А тут каже, слухайте, от в Запорізькій області для мене загорівся не просто зелене світло, а таке ізумрудне. Зі мною носяться так, як треба, щоб носилися з іноземним інвестором. Правильно я кажу? Раніше такого не було. І це є ознака кардинальних змін сприйняття інвестора. Його сприймають не як дойну корову, яку треба менше годувати і більше доїти, а сприймають як лакмусовий папірець. Чи все добре у нас з інвестиційним кліматом? А це додаткові робочі місця не лише на створених терміналах, а більша конкурентоздатність аграрної продукції регіону. Додаткові місця і надходження в бюджети об'єднаних територіальних громад сільської місцевості. Низка, що дуже важливо, реалізованих проєктів в рамках соціального партнерства, яка вимірюється десятками мільйонів гривень лише в Запорізькій області.